Вітаю в ефірі Суспільного програми «Тема дня». І сьогодні говоримо про таке. 12 серпня біля обласної державної адміністрації зібралися представники штабу опору з затопленню Бузького гарду. Люди вимагали зустрічі із головою ОДА, аби вирішити питання ймовірної добудови Ташлицької ГАЕС та підняття рівня Олександрівського водосховища. Отже, чи можна досягти консенсусу між потребами енергетиків та збереженням унікальної природньої місцини? На ці та інші питання сьогодні нам надаватимуть відповіді гості нашого ефіру. Дозвольте, я представлю до нашої студії. Завітали Олег Кравець, керівник штабу опору затоплення Бузького гарду, та Інна Тимченко, екологиня, викладачка Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Я вас вітаю, панове, в нашій студії. Отже, давайте ще раз обмалюємо суть проблеми. Що, в чому проблема і чому саме вчора, 12 серпня, вирішили прийти до ОДА зібратися представники? Хто розпочне? Справа в тому, що було розпорядження облдержадміністрації, яке датовано ще березнем цього року, про те, що мають проводитись суспільні заходи і має Южноукраїнська атомна станція має оплачувати певні витрати на соціальне забезпечення і там на різні проекти самих населених пунктів 30-кілометрової зони. От, але разом з тим, після того, як було підписано це головою облдержадміністрації, ми знаємо, що завжди така, знаєте, йде як затища таке йде, а потім через певний час, коли йдуть документи до обласної ради для того, щоб виділити землю під затоплення, для того, щоб провести всі необхідні заходи. От саме через це, ми розуміючи про небезпеку саме добудови Ташлицької ГАЕС, про те, що знову починає ця тема пульсувати повним ходом, ми розуміємо, що нам необхідно з владою зв'язатись, поспілкуватись із вищим керівництвом області для того, щоб вони також зрозуміли цю проблематику. Адже з минулою владою, з урядом Гройсмана, ми також у нас проходили певні консультації, ми збирали 8 тисяч підписів проти добудови. Те, що зараз це в такому замороженому стані, якби документація знаходиться через те, що проходить без оцінки впливу на довкілля, фактично проєкт не має такого, ну якби він не затверджується ще. От, але разом з тим, ми розуміючи від усього штабу, розуміючи, що відбувається, прийняли рішення все-таки повідомити обласну владу про те, що, що існує така величезна проблема. Вдалося з кимось поспілкуватися вчора? Хтось вийшов? Так, ми зайшли до заступника губернатора, ми поспілкувалися, разом з тим ми домовились про створення робочої групи, про те, що ми зараз підготуємо цю зустріч, щоб підготувався губернатор, щоб він цю тему більш детально вивчив і будемо рухатись. А ця тема пульсує, функціонує вже не перший рік, і от максимальне затоплення було підняття у 2007 році 16 метрів. Да? Які наслідки, щоб люди розуміли, що відбувається, взагалі в чому проблема, чому події такого розголосу набувають, чому створений штаб опору? Давайте, може, для тих, хто ще не знає чи не розуміє, в чому, зокрема, головна проблема? Ну, ми з науковцями, з іншими науковцями досліджуємо цю тему. Зараз досить це можна ефективно робити, тому що на сьогодні є доступні космічні знімки і можна по космічним знімкам спостерігати, які зміни відбувалися в процесі підняття рівня водосховища, яким чином це впливало на русло річки. І наші дослідження показують, що сама така серйозна деградація русла, тобто це його замулювання, заростання, це зменшення глибини русла відбувалося не в процесі кліматичних змін, які десь загострилися після 2010 року, а відбувалося якраз в процесі зміни водосховища, підняття його рівня. І ці зміни відбувалися, як найбільше були помітні в понизі річки, тобто за Олександрівським, нижче Олександрівського водосховища, так і трохи вище водосховища. Тобто на сьогодні, в принципі, це відомі факти не тільки
в Україні, не тільки по дослідженням українських вчених, а по і іноземних, про те, що дійсно ці руслові водосховища, вони мають дуже негативний вплив на стан річки, на її здатність до самоочищення. Ну, це якщо ми розглядаємо суто екологічну частину і суто екологічні наслідки, які ми можемо очікувати. Можемо подальшому. Очікувати, чи вони вже є після того підняття, що було? Вони вже які є, тобто дійсно русла деградована, дійсно на фоні кліматичних змін, навіть вже сьогодні неозброєним оком можна спостерігати ті зміни, які відбуваються. І на сьогодні, якщо ми не допоможемо річці, то прогнози взагалі не втішні. Це і прогнози стоку, які буде зменшуватися, це і зникнення малих річок, які підживлюють річку Південний Буг, тобто його приток. Це і збільшення температури води в річці. І дійсно, ну, ми сьогодні, наприклад, в цьому році, навіть на відміну від минулих років, взагалі не спостерігали водопілля, тобто річка, а навіть якби ми його спостерігали, оці всі греблі і водосховища, вони його гальмують, і сам цей процес, тобто річка не очищується. І ми підходимо до такого стану, бо ми вже в цьому стані такої водної катастрофи, небезпеки, і небезпеки саме і не тільки на потреби не тільки на потреби енергетичні, сільськогосподарські, але і як питна вода, ми можемо втратити просто ресурс питної води, який є для нас дуже необхідним. Зрозуміло. Ми маємо коментар Владислава Артамонова, виконувача обов'язків директора Національного природного парку Буський Гар. Давайте прослухаємо, а потім продовжимо нашу розмову. Загрожує підняття рівня Олександрівського водосховища, яке нижньою водоймою в цьому гідрокомплексі, в який входить не тільки Ташлицька АГС, а ще Олександрівська АГС. І підняття рівня, яке планують атомщики, воно планується до відмітки 20,7 метра. Ну, це за загальні рівні. Тобто рівень води вони планують підняти ще на 4 метри з лишнім. Оце підняття рівня, якщо воно у них вийде, то буде затоплена територія національного парку площею 21 гектар. У нас були випадки, коли два профільних міністерства, Міністерство охорони довкілля і Міністерство культури, вони були проти підняття рівня у 2005-2006 році, але Кабінет міністрів прийняв рішення піднімати рівень. Отеж хотілося в правових аспектах розібратися, а які закони порушуються діями, так? Наприклад, вчиняють енергетики, дозволи, закони. От давайте трішки тут роз'яснити нам. В Україні безпосередньо порушується 82 стаття Водного кодексу. Вона порушена ще коли піднімали перший раз рівень, і за це сьогодні ніхто не поніс відповідальності. Хоча нами був створений список посадових осіб, при яких це робилось, і які мали саме в функційних обов'язках, чітко контролюючи такі аспекти, вони мали не допустити цього. Mm-hmm. Вони це зробили принципово, і фактично насамперед в проєкті взагалі енергетики казали, що їм достатньо 8 метрів. І вони запевняли всіх, що 8 метрів це буде для них достатньо. Тобто був такий проєкт, де було зазначено, так? Так. І вони кожен раз, вони їм постійно мало, адже така величезна така площа, вона просто замулюється. Угу. Вона замулюється, і кількість води в об'ємі, вона зменшується, це зрозуміло. І звісно, що чим більше вони будуть її піднімати, тим більше буде збільшуватись площа, буде збільшуватись площа випаровування і буде збільшуватись площа замулювання. Але разом з тим, повернемось до законів. Та низка законів, яка передбачена, насамперед порушується 16 стаття Конституції України, де чітко зазначено, хто має відповідати за збереження довкілля, хто має відповідати за збереження біорозмаїття. Сьогодні контролюючі органи, вони повинні розбиратися з цими питаннями дуже серйозно, тому що навіть те, що проєктується майбутнє затоплення, відповідно до міжнародних договорів. Давайте візьмемо Бернську конвенцію, де дуже чітко сказано, це конвенція ще
82-го року. Ну, вона вступила в дію, вона в 79-му прийнята, а в 82-му вона вступила в дію. Це дуже серйозні речі. І там чітко записано про те, що в жодному разі це домовленості між усіма країнами про те, що ні в жодному разі не будемо знищувати унікальні види рослин, рослинного тваринного світу. А у нас конкретно сьогодні на рівні Кабінету міністрів розглядається ця можливість, давайте ми от знищимо, давайте ми затопимо. Як можна сьогодні дивитись спокійно на те, що має затоплюватися частина національного природного парку? Тільки планування цього, це вже сьогодні є злочином, абсолютно реальним. І те, що Україна ввійшла до складу Ради Європи, те, що Україна підписала більше 20 односторонніх договорів, те, що Україна є частиною більше 26 багатосторонніх договорів міжнародних, сьогодні все це порушується, тому що була створена Смарагдова мережа Європи. І ми до неї також війшли. І саме природній національний парк, він є частиною Смарагдової мережі Європи. Ви якось контактували з представниками, тобто просили допомоги у партнерів і так далі? На сьогодні штабом написані листи до всіх українських діаспор. Ми зараз чекаємо від них відповіді. Ми вважаємо, що сьогодні ми дочекаємось все-таки оцінки впливу на довкілля, і тоді у нас будуть вже матеріали для розгляду їх в українських судах і переходу в міжнародні суди. А коли чекати оцю оцінку? Ну, приблизно хоча. Зараз є в реєстрі повідомлення по таким даним, чи в пресі, чи в якихось таких обговореннях, наче як вересні. Можна вже чекати звіт з оцінки впливу на довкілля. Але паралельно Южноукраїнська АЕС подала заявку до Європейського інвестиційного банку, де вона просить фінансування цього проєкту добудови Ташлицької ГЕС. Нами ж це Асоціація учасників та інвалідів АТО і Національним екологічним центром України було направлено листи до Європейського банку, де було зазначені всі порушення законодавства, це і, до речі, і порушення законодавства про збереження національної культурної спадщини, і низку законів про тваринний світ, рослинний світ, та водний кодекс, про який вже було сказано. Також було зазначено той резонанс суспільства, яке має це питання. Приведено різні статті, наукові публікації і статті з засобів масової інформації. І було отримано відповідь Європейського банку, який нас запевнив, що вони будуть досить об'єктивно розглядати це питання і фінансування об'єкт, який має значення і який має такий вплив на довкілля, він не буде профінансований. Звісно, це було таке подано в загальній формі, тобто наша задача – це далі контролювати це питання, це надсилати подальші дані їм, щоб вони змогли, ну, Європейський банк зміг об'єктивно розслідувати цю ситуацію, скажімо так. І ви казали, що зверталися до спільноти, щоб вони там і листи. А що, хіба от української думки вас недостатньо для того, що... Недостатньо. Громадян України думки недостатньо, тому що Конституція порушується фактично кожною владою, яка приходить. І коли ця влада йде тихо, наступна влада їх не притягують винник до відповідальності. І в нас все залишається так, як воно залишається. Тому, можливо, знаєте, от можливо, нам необхідно апелювати до всієї Миколаївщини, до всіх жителів Миколаївської області. У 2018 році ми зібрали більше 8 тисяч підписів. Ми їх завезли у Кабінет міністрів. Була створена робоча група уряду Гройсмана. Ну, ви розумієте, що кожен уряд, він просто, от знаєте, час проходить, вони собі свою справу роблять, а потім приходять вибори і приходить нова команда. Як сьогодні я чув вислів одного з представників енергетиків, він каже, що от ці громадські діячі, вони... Ви зараз цей вислів і почуєте. Ми поспілкувалися, хотіли дізнатися і іншу думку з прес-секретарем генерального директора Южноукраїнської атомної електростанції. Так от він зараз вам і скаже, що він думає про вибори, громади і так далі. Давайте почуємо. Ну, по-перше, я хотів би зауважити стосовно того, що затоплення на даний момент не відбувається.
Тобто кожного разу перед початком чергових виборів парламентських, президентських, місцевих, громадськість активно використовує це питання в цілях отримання собі якихось балів під час цих виборів. Це питання на даний момент проходить процедуру відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля. Як ви прокоментуєте, отже, тези, що затоплення немає тут на паузі, громада хоче собі політичних балів отримати і закон заморожений. Відкоментуйте, будь ласка. Дуже дивно взагалі чути такий коментар щодо балів, адже ми систематично ведемо цю боротьбу багато років і ніяким чином, навіть прослідковуючи і наше спілкування, і наші діалоги з атомниками, які відбуваються теж постійно, ніяким чином це не пов'язано з виборами, і ніколи не було пов'язано. Вони зазначають, що, знаєте, кожних там 5 років, коли там місцеві, парламентські, президентські вибори, підіймається це питання. От нам журналістів в телефоні конкретно так і сказали. Ну, але ж є всі, це ж все публічна, всі публічні дискусії, і все це є відомо. У нас є група «Збережемо Буський гард», де ми постійно виникають якісь... Тобто наша задача – це на сьогодні чекати звіт з оцінки впливу на довкілля і моніторити. От вийшло розпорядження голови ОДА, де згідно розпорядження, наче розглядається цей проект, як той, що вже буде реалізований, яким чином можуть розподілятися гроші щодо проекту, який ще не пройшов оцінку впливу на довкілля. Звісно, ми не можемо мовчати і не реагувати, і це не тільки там штаб опору, це низка організацій громадських. І на сьогодні ми хочемо все-таки це засідання провести з головою ОДА і заступниками не тільки нашої організації, а низки громадських організацій з науковцями. Тому що, от, наприклад, лист до Європейського банку підписала там близько 20 організацій, в тому числі і науковці, тому що підписав і Національний університет кораблебудування. І я думаю, що ми зберемо дійсно тих людей, які зможуть об'єктивно розглянути це питання. І таким чином ми хочемо вийти і на діалог, але цей діалог ніколи не відбувається. Ну, щодо діалогу? От... Разом з тим, я вибачаюся, але разом з тим хотілося б сказати, що розумієте, сама теза, що заробляння політичних балів. Знаєте, я хотів би просто звернутися до енергетиків і сказати їм, що у них все міряється зароблянням, словом заробляння. У них. Але в мене до них дуже багато запитань стосовно того, вони прийшли в нашу область, вони господарюючий об'єкт в нашій області. І те, що вони фактично обкрадають миколаївців, вони крадуть у нас воду. Величезні кількості. Ми не можемо так стверджувати, що вони обкрадають зараз. Можливо, це трошки різкувато, але і разом з тим я хотів би звернутися до всіх миколаївців, щоб вони зрозуміли, що у нас є господарюючий об'єкт Южноукраїнська атомна станція, яка випаровує таку кількість води в рік, як Ташлицьке водосховище. Фактично. Це безповоротні втрати. І цією водою могли б спокійно користуватися наші аграрії, могли б використовувати її для поливу. Ви знаєте, що Вознесенськ повністю на бужській воді живе? Так, але що ж робити? ОДА, давайте ще їхню сторону якось. От що їм робити? Їм треба там охолоджувати реактори, треба вирішувати свої проблеми. От ви з ними контактували чи ні? От може спочатку треба з ними було якось поговорити, що вирішити? У нас є, наприклад, басейнова рада. От останнє засідання 22 травня, басейнова рада Південного Бугу. У нас було якраз голова ради ініціював доповідь. Я доповідала разом з колегою Олегом Деркачем. Паралельно доповідав директор Ташлицької ОГС. Там було представлено представники різних організацій, це по всьому басейну Південного Бугу. Задавали питання, але на всі питання щодо діалогу, так? На всі питання представник Ташлицької ОГС відповідав: "Будь ласка, подавайте запити". Тобто у нас діалога ніякого не відбулося, на жаль. Але було зазначено план дій, тобто дослідити це питання. Зараз ми його досліджуємо і була створена робоча група. Але
разом з тим, ну, ми можемо тільки дізнатися якісь там статистичні дані. Так? Нас цікавить, наприклад, який зараз об'єм води використовують Южноукраїнська АЕС. Мене, наприклад, цікавить, чому побудова для охолодження бризкальних басейнів не розглядалась ніяка альтернатива, хоча ми ж тут не перші, тобто в Європі, в Америці є багато різних альтернатив, технологічних технологій, які у нас просто не розглядаються. І, наприклад, в тому минулому звіті щодо Ташлихської ГАЕС в розділі «Альтернатива» було зазначено, що будь-які альтернативи є відсутні, тому що вже затрачено велика кількість коштів на впровадження цього проєкту. Тобто альтернативи навіть не розглядаються. У нас є ще одна частина коментарю того ж самого прес-секретаря Олександра Пелюха. Будь ласка, запустіть його. Є два моменти. Це перший експлуатація з Олександрівського басховища з відміткою 16,9 метра. Це так звана проєктна відмітка. І відмітка 27 метра. Є розрахунки. В разі підняття рівня води до позначки 20,7 метра буде підтоплено 24 гектара площі, які належать природному національному парку Буський Гард. Але це загальний обсяг площі. Конкретно під воду в зону затоплення попаде 4 гектара. Тобто різниця, вона вже під водою. Це на зайнята руслом річки Південний Буг. А додатково буде суші підтоплено там 4 гектара. Ми, звісно, завжди запрошуємо громадські організації, в тому числі екологічного спрямування, до розгляду цього питання. Почули, так? На жаль, у нас дуже мало часу, відкоментуйте. Каже, що діалог ведеться і підтоплення не таке вже і критичне. Ну, це зі слів прес-секретаря. Ну, по-перше, інша частина – це не русла річки, а це русла водосховища, яке було зайнято якраз річкою. Щодо того, наскільки це буде критично, я ще раз хочу зазначити, що ми вже бачимо наслідки, які відбувалися попереднім підняттям рівня водосховища. На сьогодні ми розуміємо, що треба відновлювати річку, що треба заходи щодо відновлення, відтворення річки. І взагалі те, що говорилося науковцями 30 років тому, на сьогодні це показує актуальність, що на даній території, в нашому південному регіоні, в нашій степовій зоні, взагалі будівництво атомної енергетики, маловодне, це наш регіон вважається маловодним, воно просто абсурдне, його неможливо було б і раніше проєктувати цю станцію, тому що води не вистачатиме. Але ми її маємо на сьогоднішній день. А що робити? Отакі ваші будуть подальші кроки, якщо не вдасться? Дивіться, насамперед запитання дуже конкретне до енергетиків стосовно того, чому тільки один проєкт взагалі розглядається і чому тільки один проєкт проходить оцінку впливу на довкілля. Адже це кошти платників податків, це кошти з бюджету. І сьогодні тільки один проєкт. Ми проти цього проєкту, але ми кажемо, що сьогодні альтернативних проєктів маса. І ми кажемо сьогодні владі, ідіть до людей. Ми йдемо сьогодні до губернатора для того, щоб сказати, що, друзі, у вас майбутні якісь проекти, саме туристичний напрямок розвитку Миколаївщини. Про який туризм ми можемо говорити, якщо в Мегії, наприклад, вода 2 метри чиста, а буквально вже від Южноукраїнська там 30-40 метрів, там вода, ну, болото просто звичайне. І те, що каже посадова особа сьогодні, що затопиться 4 гектари, а він зможе відповісти за свої слова, якщо ми зараз доведемо, що ще буде набагато більше затоплено. При піднятті до відмітки 20,7 ми можемо показати, вони кажуть, що це тільки підніметься трошки хвостова частина водосховища. Ми можемо чітко показати, що об'єм річки зросте об'єм водосховища в кілька разів зросте. Це подальше порушення Водного кодексу України, де чітко зазначено, який об'єм може бути в водосховищах. І разом з тим, ніхто сьогодні не говорить про те, що лінія розлому Вранча проходить поряд з нами, і це є суттєвою небезпекою. Так. Всі ці проекти – це є суттєвою небезпекою. Те, що ми сьогодні пропонуємо, ми саме займаємося тим, що ми хочемо запропонувати альтернативні варіанти. І сьогодні
Ми в 2018 році збирали величезний семінар, на який приїжджали провідні фахівці України. Ми сьогодні говоримо не голословно, ми не говоримо суб'єктивно. Ми кажемо абсолютно об'єктивні речі. І ми достукуємось до кожного жителя Миколаївської області, нагадуючи їм про те, що Україна вже мала величезну катастрофу. І ми кажемо сьогодні всім жителям Миколаївської області, щоб вони доєднувались до нашої боротьби, до боротьби штабу опору. І разом з тим, будь ласка, ви знаєте, українці – це є одні з найрозумніших людей на планеті, тому я думаю, що проєктів… Хочеться дуже в це вірити. У нас проєктів дуже, має бути дуже багато. І сьогодні, в третьому тисячолітті, крутити турбіну питною водою, ну ви знаєте, це принаймні смішно. А сьогодні вийдіть на вулицю і запитайте будь-якого миколаївця, запитайте, коли він останній раз купався на нашій чудовій стрілці? Коли останній раз діток туди водили? Ні, це цікаво. Входимо, а ви знаєте, так, це минулого року мор риби був. Так, ви ж про це знаєте. Знаю. І це все проблеми. Адже Ладижин підігріває воду. Тобто ви знаходите взаємозв'язок між цими всіма однозначно, однозначно. Я підрозумовуючи нашу розмову, поки що, я так розумію, в питанні три крапки. Сподіваємося, що ви достукаєтеся під час робочого столу і ще очікуємо восени оцінку. І тоді вже будь-яке прийняте рішення. Я і тоді вас запрошую, вже будемо обговорювати, який результат ви будете мати в цій роботі. Я вам щиро дякую, що сьогодні були в нас в ефірі. Я нагадаю, Інна Тимченко, екологиня, викладачка Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, та Олег Кравець, керівник штабу опору затоплення Буського гарду, були в нас в гостях. Я вам дякую, а вам дякую, що залишаєтеся разом із нами. Це була програма «Тема дня». На все добре.